Володимир прийшов на відкриття центру, щоб здати кров, з якої одразу відокремлять плазму. Чоловік має першу групу крові і вже раніше був донором. Вважає, здавати кров корисно для організму. Почистити трошки, не знаю, корисно воно. Ну, може, моя кров комусь допоможе, тому вирішив прийти здати. Я вже здавав і до цього в станції переливання крові. Костянтин Єфименко, засновник компанії-виробника препаратів з плазми, розповідає, центр плазми у Хмельницькому налічує 17 донаційних крісел. І за день тут можуть прийняти до 100 донорів. Людмила спеціально приїхала до Хмельницького з-під Волочиська. Жінка хоче допомогти тим, хто потребує препаратів плазми. Хочу допомогти, я знаю, що то воно таке і тяжко, і хочу допомогти. Раніше колись здавала, да. Ну, в Хмельницькому ще жила, в Хмельницькому то здавала два рази. Виконавчий директор Хмельницького відділення центру плазми Людмила Щербатюк каже, спочатку потенційний донор здає кров на визначення групи та загальних показників, потім його оглядає лікар-терапевт, збирає дані анамнезу про стан здоров'я. Чим хворів, хронічні, гострі захворювання виключаємо. Донор повинен бути абсолютно здоровий, без гострих захворювань, без хронічних захворювань, після опитування лікарем-терапевтом детально про стан здоров'я донора відбувається спрямування донора в донаційний зал, де і відбувається сама здача плазмоферез. Хмельничанин Андрій завершив процедуру здачі плазми крові і став першим донором центру. Розповідає, раніше вже здавав кров. Разів 5 точно. Це, ну, я не можу зараз згадати, скільки зараз було, бо і дзвонили, і виїжджав в поліклініку, бо потрібно було допомогти пацієнту. У мене перша кров, рідкісна, перша група. І, ну, були ситуації, коли дзвонили, і я виїжджав, здавав кров, потрібно було для операції. Начальниця відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції області Ганна Стримбіцька прийшла на відкриття центру з колегами. Каже, патрульні систематично здають кров. Так як зараз війна, ми розуміємо, що кожна краплинка крові є дуже важливою і наша кров може воювати. Тому, звичайно, ми з задоволенням долучаємося до даної процедури, до даного заходу. Костянтин Єфименко каже, 100% забезпечує військові шпиталі таким препаратом, як альбумін та іншими важливими замінниками крові. Додає, на виготовлення 100 мл альбуміну йде 1 літр плазми крові. У нас середня донація 0,750 мл. Тобто фактично, скільки, 1,3 донора. Для того, щоб виробити 100-міліметровий флакон, це 20% концентрація, це буде 20 грам. Плазма приїжджає на завод, де витримується карантин 3 місяці, додатково тестується на всі вірусні інфекції, і після цього йде завантаження промислову переробку. Тобто сам біотехнологічний процес виробництва препарата займає трошки більше 2 тижнів. За його словами, впродовж 2022 року компанія безкоштовно передала у військові шпиталі препаратів на суму 2,5 мільйона доларів. Планують допомагати й надалі. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.